Масове отруєння на Рівненщині. 12 людей потрапили до лікарні. Серед потерпілих є діти. Підозрюють місцеву кондитерську. Як почуваються хворі, дізнавалися мої колеги. Трирічний Данилко уже тиждень на лікарняному ліжку. Сюди хлопчик потрапив після свого дня народження. Святкували, як годиться, з тортом. Погано стало в понеділок, як садочок його завели. І вже тоді в садочку температура стала 40. Нам позвонили вихователі, ми приїхали, забрали. І тоді завезли в лікарню. У сусідній палаті другокласниця Дарина. Її дядько розповідає, хотів порадувати племінницю і купив заварних тістечок. Заїхав в Березні, думаю, буду їхати додому, заїду, візьму для малих солодощі. Ну і для себе. Ну, вони з'їли, попробували, я з'їв одне. Ну і вже ну, на наступний ранок вже температура в мене ламає, плювота. Вона зі школи прийшла з температурою 40. Вона казала, що вона тільки два рази відкусила. Каже, раз і потім ще крем усередині і все. Загалом до інфекційного відділення Березнівської лікарні потрапило 10 людей. Троє з них – діти. Висока температура, болі в животі, нудота, блювання. Була одна дитина на більш важкому стані з дистомічним синдромом. Хворих, які звернулися раніше, першими поступили, вже виділена сальмонела. Постраждалі розповідають, купували солодощі у кондитерській Березного. Наразі фахівці Держпродспоживслужби цей заклад закрили. Зібрали зразки продукції для експертиз. Кажуть, порушень багато. Не була проведена повірка печей, не була проведена навчання з персоналом про проводження з харчовими продуктами, дослідження води. Повинна бути окрема кімната для миття і дезінфекції обладнання, інструментів. Експерти кажуть, джерелом зараження могли бути продукти або ж хтось з кухарів був носієм сальмонели. Керівництво кондитерської запевняє, за чистотою в цеху пильнують. Кажуть, вже 20 років випекають з добу та торти. Нарікань не було. Наш цех працює давно, він відповідає вимогам. Документація вся в нас абсолютно є. І я не думаю, що 4 тістечками, які купили, можна було зробити на весь ну, таке отравлення. Давайте дождемося результатів. У Держпродспоживслужбі обіцяють до кінця тижня назвати причину масового отруєння. Тим часом у лікарні очікують на нових пацієнтів, припускають, не всі постраждалі зверталися по медичну допомогу. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область.